Виконаємо завдання. Нам потрібно різницю розкласти на множники. Ми бачимо, що тут є два спільних множника 5. Тому винесемо його за дужки. В дужках, Якщо ми 5х квадрат поділимо на 5, залишиться х квадрат. Мінус. Якщо ми 5 у квадрат поділимо на 5. Отримаємо y квадрат. Ми бачимо, що в дужках формула різниця квадратів. Як переписуємо, буде мінус y помножити на x плюс y. Отже, ми розклали на множники. Завдання виконано.